Доброго ранку. Служба новин Суспільного мовника ЄО Поділля розпочинає інформаційний день. Сьогодні понеділок, 21 жовтня. В студії ведуча Світлана Поробок. Без дорожньо-транспортних пригод минула ніч на території обслуговування патрульної поліції в області на автодорогах Н-03 Житомир-Чернівці та М-12 Стрий-Знам'янка і в обласному центрі. Старший інспектор патрульної поліції в області Людмила Чернилевська повідомляє, в обласному центрі на службу 102 надійшло 79 викликів. Зі слів інспектора, більшість з них стосувалися порушення тиші, пиятик в громадських місцях і сімейних конфліктів. За ніч патрульні виявили 7 водіїв, які керували транспортними засобами з ознаками алкогольного сп'яніння. Порушень правил дорожнього руху за ніч поліція зафіксувала 43 випадки. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Тетяна Семчишина, народилося 7 дітей. 3 хлопчики та 4 дівчинки. Найбільша вага малюка – 3 кілограми 800 грамів, найменша – 2 кілограми 800 грамів. Ще 2 фігури Мазура з автомістечкового парку Чекмана обласного центру забрали на реконструкцію. Про це розповів начальник Хмельницького міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. За його словами, відновлюють фігури автомобіль та лев. Вони завершать цьогорічний ремонт металевих конструкцій авторства Миколи Мазура. Ремонт цих 2 фігурок обійдеться місту в 85 тисяч гривень. Це великі фігури, вони сильно були пошкоджені, багато мали ржавчини, вони будуть зняті від нього фарба стара і ржа піскоструєм, погрунтовані і пофарбовані новими якісними фарбами. Я думаю, десь за тижня-два вони вже будуть установлені, інші фігури ремонтуватимуться наступного року. На наступний рік у бюджет міста планують закласти орієнтовно 300 тисяч гривень на реконструкцію тих фігур Мазура, що залишилися, додає Василь Новачок. За ці кошти плануємо закінчити з ремонтом металевих фігур в парку Чекмана і в парку Шевченка. По суті, у місті залишаються тоді тільки ще фігури на площі Свободи, але варто зазначити, що вони в дуже гарному стані і потребують тільки фарбування, якоїсь гнилі і ржавчини немає, тому їх можна поки відкласти. 20 художніх фотографій представлять сьогодні під час творчої зустрічі «Синтез мистецтв». Відбудеться захід у Хмельницькій обласній бібліотеці для дітей імені Тараса Шевченка. Про це розповів його організатор Радомир Міляр. За його словами, на творчій зустрічі читатимуть вірші хмельницькі поети, звучатиме класична музика. Це другий такий захід, який організовують у Хмельницькому. Розпочнеться творча зустріч сьогодні о 14-й годині. За словами Радомира Міляра, відвідати її може кожен бажаючий. Ми будемо показувати картини. Ми будемо демонструвати картини та читати вірші. Це називається «Синтез мистецтв». Буде також музика. Наш проєкт підтримали художники. Я спілкувався з Мариною Школяр та її чоловіком. Вони нас підтримали. Звичайно, мій батько, тому що він відомий в нас вже чоловік в області. Він також пише вірші. А також музиканти. Це Тетяна Чигрин. Вона в нас веде музичні направлення в стилі класика. Також нас підтримала Фатіма Чергінзія та її донька. І фотохудожники. Це Аніськов, Шуфінський, які цікавляться тим, чим ми займаємось. Хмельничани перемогли у фіналі чемпіонату України з регбі-7 у 2 вікових категоріях Ю-12 та Ю-14. Відбувся він у Рівному. Про це повідомив тренер дитячо-юнацької спортивної школи №1 регбійного клубу «Буревісник» Олександр Мігунов. За його словами, 2-е місце здобула команда з Івано-Франківська, бронза у команди з Донецької області. Наш випуск на цьому завершено. За кілька секунд ефір каналу «Я Поділля» продовжить твій ранок. Ми з вами зустрінемося рівно о 8-й годині.